що ми хочемо? Ми хочемо, щоб в нас не імпорт сюди продавали, а щоб приходили виробництво ставили в Україну, і великі компанії приходьте, хочете продавати свою продукцію, хочете, щоб вигравати на тендерах, приходьте заводи ставте в Україну. І коли мені розказують, що там погані машини в Україні, Ланоси, чого тільки Ланоси, Шкода робиться в Україні теж, непогана машина. І ви на Шкоді їздите? І інші, ні, не на Шкоді, але Шкода непогана машина, яка виготовляється в Україні. Інша продукція достойна робиться в Україні, гелікоптери достойні, турбіни достойні, пожежні машини достойні, абсолютно правильно, дадуть фори, наша українська пожежна машина дасть фори любій імпортній машині. І це супер. Ми зараз вибили, наприклад, вперше за 26 років незалежності, я вибив 400 мільйонів гривень на те, щоб у бюджеті було передбачено на придбання моторсічі гелікоптери. І замість того, щоб це було природньо, хто американці що купують? Вони своє купують, свої боїнги купують, свої гелікоптери купують, а ми купуємо імпортне, в нас Запоріжжя моторсіч, 20 тисяч людей, ні копійки державного замовлення не мають і шукають десь самі ті контракти. Замість того, щоб держава створювала максимальні умови для працевлаштування людей в своїй рідній країні. От про що мав би президент Порошенко говорити, із, в тому числі з президентом Польщі. Олег Валерійович, я не почув конструктиву для українців. От по поводу конструктива. В Міністерстві економічного розвитку і торгівлі дуже сильно розкритикували даний документ. І создатель системи «Прозор», один із создателей, о котором вспоминала Аня Степанец, Макс Нефедов, в частности, он выступил с критикой. Первый момент, что он говорит, этот закон нарушает соглашение об ассоциации между Украиной и Европейским Союзом. Следующее, по его словам, почему это разрушает систему «Прозора»? Потому что позволяет фактически на торгах вплоть до 43% допускать наценку на украинские товары. То бишь, если украинский товар будет на 43% дороже, чем такой же импортный товар, то отдается здесь преимущество именно украинскому товару. И далее цитата господина Нефедова и ваш комментарий слышим. Можно підтримувати вітчизняний бізнес, не можна підтримувати його так тупо. Це як просто розкидувати кошти на вулиці, може дійти до того, кому потрібно. Хочете стимулювати переносити виробництво в Україну? Немає проблем. Створюйте прозору бюджетну програму з конкретними цифрами, компенсуйте інвестору, наприклад, 15% витрат на перенесення. Потім звітуйте, витратили 1 мільярд, створили X робочих місць, Y додаткових податків, Z нового експорту. А через закупівлі це просто гроші в пісок і зростання корупції. Може, в цьому і мета авторів законопроекту? Знак питання. Кінець цитати. Якщо немає проблем, то в мене просте питання до влади. А чого ж вони не роблять? Чому в нас найвищий рівень безробіття? Майже 90% борг, державний борг вже зовнішній України. У бюджеті на наступний рік друга за витратами стаття – це виплати процентів по зовнішніх боргах. Більше 130 мільярдів гривень. Якщо немає проблем, так беріть, щоб українці не в Польщу мільйонами їхали і по всіх світах, а створюйте умови для роботи українців в рідній країні. Вони цього не роблять. Вони нам висувають якісь абсолютно дурні претензії. Бачите, що наш закон, який передбачає, щоб купувати за кошти платників податків перевагу віддавати продукцію, виготовленій в Україні, я наголошую, ніде не написано неякісній продукції чи дорожчій продукції. А ми говоримо, що коли однакова ціна, то перевага віддається продукції, виготовленій. Навіть якщо ціна не тільки однакова, навіть якщо ціна вища. Я не радив би вам зі мною сперечатися з приводу закону. На відміну від вас, я його автор. Ви перед тим, як намагаєтесь мені щось довести, прочитайте його уважно. Там немає нічого подібного, про що ви говорите разом із вашим Максом Нефьодовим. Я хочу, щоб мільярди коштів, сплачених українцями до державного бюджету, працювали на українську економіку, на кишені українців, на робочі місця українців. Якщо мені представники влади розказують, що це наше прагнення, протирічить угодам міжнародним, які ми підписали, в мене питання, на чорта нам такі угоди, які забирають в українців можливість працювати і заробляти? Чому американці захищають своє? Чому європейці захищають своє, а ми своє роздаємо всім на світі. Мільярди виводять з України, а потім ми йдемо за кредитами, позичаємо, і нам за ті кредити руки викручують, пенсійний вік піднімають, землю продають, сировину їм віддай, все на світі віддай. Коли ми прийняли закон, який дав можливість захистити український ліс, Єврокомісія послала умову, не дасть кредиту, якщо ми не скасуємо мораторій на заборону вивезення лісу. Коли ми не дали можливості продати землю, роздерибанити за 3 копійки від МВФ послав умову, не дасть кредит, якщо ми не віддамо їм ринок земель, а фактично дерибань земель. У мене питання, ребята, а чого ви від нас хочете однієї сировини? Чого ви не хочете, щоб ми були сильними? Чого ви не хочете виробництва?
ремесла сюди привезти і так далі. І тому ми хочемо бути сильними. А сильними ми будемо за однієї умови, коли ми торгуватимемо не сировиною, а продукцією готовою, коли кошти платників податків працюватимуть на українську економіку, а не на закордонні економіки. У нас корисні ідіоти, про яких ви тут, Аню, згадували, заблокували Донбас 2 роки тому. Подивіться заяви Національного банку України, Міністерства економіки, втрати в результаті блокади Донбасу 2 мільярди доларів щорічно валютної виручки. В мене питання, а 15 мільйонів тонн вугілля після блокади Донбасу, яке ми завезли з Росії, заплатили за нього більше 2 мільярдів доларів, це кому на користь, Україні чи ні? Безумовно, це проти України. І тому, коли виводять гроші з України, це означає, що створюють робочі місця в Польщі, в Турції, де завгодно, але не в Україні. І це означає, що українці будуть бідними, залежними, а Україна буде слабкою, і нас кожен намагатиметься дістати. Тому я хочу, щоб ми були сильними. А для того, щоб ми були сильними, мільярди. У нас величезні можливості в країні. Але ці можливості сьогодні виводяться через сировину, через державні закупівлі, через інші там схеми, через офшори і так далі, і так далі. Я хочу, щоб все це працювало на Україну і на українців, щоб заробляли українці. Відкриває нові можливості корупціонерам чи ні? Просто щоб точки поставити. Безумовно, ні. А якщо там є такі можливості, давайте разом зробимо, щоб їх не було. До другого читання закон буде серйозно допрацьовуватися. Якщо у вас є раціональні пропозиції, які дадуть... Це вопрос до Максима Нефьодова, який виступає. Я звертаюся до глядачів. Якщо в наших глядачів, хто має можливість ознайомитися, будуть раціональні пропозиції, які дадуть можливість перекрити корупційні схеми, удосконалити закон, дати можливість, щоб він працював на українську економіку. Я буду всім вдячний за ці пропозиції.